одни машины. У Конфи! Місця у команді можуть у будь-який момент закінчитися, і ми можемо просто піти з цього шоу. Наступним буде хлопець! Балабанов Олександр! Давай! Привіт! Я Олександр Балабанов. Мені 12 років і я з Києва. Я співав на усіх континентах нашої планети, окрім Антарктиди. Я знаходжуся у Сіднеї на міжнародному фестивалі мов та культури. Я займав призові місця на багатьох міжнародних конкурсах. Спочатку мене запросили співати на фестиваль до Бразилії, потім до Австралії, Китаю, Америки. Я привіз до України перемогу зі Слов'янського базару. Я мрію потрапити на Євробачення. Я знаю Таяну, Віру Кекелію, Хаята, Мару. Усі вони потрапили на Євробачення з голосу. І я теж так хочу. Дідя чекав на виступ хлопця? Ні! Ні? Дівчину чекає? Тебе чекає? Мене. Якщо він довго не буде обертатися, візьме знову цю штуку. Не треба сумніватися у собі. Треба завжди вірити, що ти це зможеш. Ти найкращий. Саня, жги! Да. Bought a persona rise, whatever rain. What about all the things that yourself were to gain? Did you ever stop to nothing? All the blood we shed before. Did you ever stop to notice this crying as the women shed? До нас приїхав. Доброго дня, мене звати Олександр Балабанов, мені 12 років, і я з Києва. Ей! Дідзю, ти ж хотів хлопчика. Я щось заслухався в кінці, навіть не зрозумів, що я не натиснув. Бо дуже гарно. Дякую. Я нині... Дивись, друже, дуже круто. Дуже гарно. Не включай, будь ласка, ту штуку, бо я її дуже боюся. Що ж таке? Він круто заспівав. Ти розумієш, в мене просто якась така штука, що я собі думаю, що я ще відповідальний за ті діти, які там за сценою, а може там ще хтось крутіший сидить, а може ще хтось є. Вибач мене, будь ласка. Він навіть не знає, заплутався. Ну, не обіжаєшся на мене? Ні. Точно? Точно. Давай обійматися. Боже, такий можливий, такий класний. Прийдеш? Добре.
Бачиш, подивися, дивіться. Льові. Хоче подивився. Льові. Як ти це? Ого, такий. Надя, Надя, Надя. Все. Та що ж таке? Посміхнутися хлопці вже не можна. Молодець! Давай, обніми спочатку з мамою і привітаємось з тобою. Вони всі такі цікаві, по-своєму індивідуальні, милі. Як гарно вони всі розмовляють, як всі цікаво співають. Ти тільки не кидай цю справу, тому що ти крутий дядько. Добре. Удачі тобі. Дякую. До зустрічі. Дякуємо. Я дуже боюся, бо ви на мене так дивитеся. Давайте підтримаємо, діти. Ну, правда, ну, все складно. Я бачу з цього часу твоїх. Складно, складно. Слухай, ми тебе підколюємо, але ти дійсно правий, це твоя команда. Нам вже просто легше зараз. Відчувай, вже, тому... відчувай серце.